Протягом кількох місяців до Конотопського районного відділу поліції надходили звернення від громадян про крадіжку у приватних будинках. Як встановив правоохоронці, 30 та 33-річні чоловіки, попередньо знаючи, що в будинках ніхто не проживає, вирішили поживитися чужим майном. Проникаючи до приватних будинків, крадії забирали будівельні матеріали та інші речі, якими вони розпоряджалися на власний розсуд. Поліцейські вже довели причетність зловмисників до трьох крадіжок. Нині встановлюють їхній зв'язок з іншими злочинами у районі. В цей підвал ми складували стройматеріали, які були нами похищені. А скільки ви грошей виручили? Я, по-моєму, около 2,5 або 3 тисячі гривень. Отак от. Більшу частину викрадених речей правоохоронці повернули власникам. За скоєне чоловікам загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.